Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі Take Away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На погодному чергуванні зимовий синоптикет. І сьогодні познайомлю вас із характером вівторка, 16 лютого. А вівторок, дядько, серйозний. І наміри маємо морозні та грозні. Сніжні, а не ніжні. Сніг почнеться ще вночі і сипати збирається десь до обіду. Тоді вгамується і причаїться на кілька днів. Температура повітря 8-13 морозу. Відчувати будемо як мінус 18-20. Тиск атмосфери вищі норми по всій території області. Тож далі повторюватись не буду. Вітер північно-східний, майже спокійний. Вологість висока – 95-98%. Це все у Дніпрі. У Марганці та Нікополі сонячно і не скажу тепло, але тепліше, ніж в обласному центрі. 6-7 градусів морозу, день обійдеться без опадів, вологість помірна. Жовті води і Кривий Ріг. Сніг буде сипати рясно і всю ніч збирається виконати і перевиконати план по заметах до 14-ї години. Температура повітря від 14 до 23 градусів нижче нуля. Вітер північний з поривами до 11 метрів за секунду. Мабуть, я таки принесу візит у ваші краї на березень. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Ваш вівторок без опадів, але вологість все одно височенька. Опадів на мапі не бачу. Температура повітря 8-12 градусів нижче нуля. Мінлива хмарність. 16 лютого – день Сімеона, Анни і Власія. Наші предки починали приводити до ладу знаряддя для весняних робіт у полі. Старожили згадують, ніби на Власія бували великі калюжі. Але запам'ятали вони їх саме як виняток. Тепла погода 16 лютого – рідкісний випадок. Цього разу, як бачимо, лютий вирішив бути нормативним і приніс нам знамениті власіївські морози. Вітаємо їх! Моє чергування на сьогодні закінчилося. Побачимось на 9-му каналі завтра. О цій же порі. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!